Тут місцеві активісти з цим борються. До речі, тут колись була продукція цієї фірми «Флора Март», а потім власник нової незаконної заправки їх подвинув, і вони не знайшли нічого кращого, як саме захопити частину Нацпарку. Давайте всі зайдемо на територію Нацпарку. Так, скажи, де сама територія, де вони захопили? Оце все захоплено. Бачиш, що забором загорожено, захоплено, а там далі місце вирубки, яке вони так само вчинили. Знищені були 230-літні дуби. От зараз ми бачимо з вами, що фірма, яка займається зеленими насадженнями, от якась канавка тут була прорита, захопила частину території Нацпарку, вирізані і планують розширювати, вирізані дуби, деревина була вивезена, і, як повідомляють активісти, що частина цих вирізаних дубів зберігалася саме на цій території. Оці дерева також, скоріш за все, підготовлені під вирізку. Ви бачите, що це не омоложування дерева, а от вже стоїть повністю зрізаний стовп. От вам фірма, яка займається зеленими насадженнями, сама знищує природу, розширяються, влізли на територію Голосіївського Нацпарку. Було в інтернеті багато вже сюжетів стосовно цієї території. Було зафіксовано активістами, як вивозили ночі деревину, оці дуби. Тобто розчищається площа. Не дивлячись на природоохоронні зони. От ви бачите, скільки викорчуваного і тут деревини. Це воно все загорожено. Будівництво. Можливо, навіть під будівництво розчищається. От ви бачите приватні будинки. Така ось. Ось ситуація. Це от коштовні дерева. Люди заробляють на зелених насадженнях, але в той же час знищують національний парк Голосіївський. Активісти приїхали демонтувати цей паркан. Є тут охорона, представники охорони Нацпарку. Також приїхали на автомобілі. От зараз ви бачите, як проходить демонтаж. З представників Поки що нікого немає, ніхто не вийшов. Активісти просили покликати керівництво цієї фірми, але, на жаль, отак активісти борються з незаконним самозахопленням, оскільки поліція, прокуратура не бездіють. От тому активісти проводять таку акцію прямої дії. Якщо немає документів, немає дозволів, є реальне порушення чинного законодавства, тому і проходять такі акції прямої дії. Щойно повідомили з Потєхіна активісти. Там в даний час проходять якісь бійки, вже це також відома забудова, проти якої люди проти. Там також будівництво, як люди вважають, незаконне, не було проведено громадських слухань, тому така от ситуація. Поки що так ніхто і не вийшов. Мабуть, власники цих дерев, зелених насаджень погоджуються з тим, що все ж таки незаконно вони захопили цей кусок землі. Ніхто на розмову не вийшов. Робітники цієї фірми проходили, але вони нічого не прокоментували і пішли в інший якийсь бік. Зараз ви бачите, якби присутня тут громадська організація «Стоп Свавіллю», багато інших. От про що я вам говорив. От служба державної охорони Природно-заповідного фонду України. Це охорона національного парку Голосіївський. Паркан демонтується, складається на купу. Коли влада не працює, люди беруться за цю справу самі. Конституція дозволяє проводити такі акції. На мою особисту думку, немає іншого методу впливу, домогтись від влади, дотримуватися закону. суди, ми знаємо, що правди в наших теперішніх судах добитися важко. Як говорив депутат Верховної Ради, що на 90% суди – це комерційна структура. Ну, доводиться часто мені бути в різних судах, все ж таки доводиться вірити цьому депутату, дивлячись на те, які рішення виносять. Підтримуючи інтереси різних олігархів, забудовників, тому що в них є гроші, вони захоплюють землі, будують, в даному випадку торгують деревами, заробляють кошти, не дивлячись на порушення закону. Вони знають, що покарання їм за це не буде. Ну, от такий громадський спротив, така акція про прямої дії. Ну, можливо, вони втратять якісь кошти, але я думаю, це для них невеликі кошти. Вони, як показує практика, швидко відновлюють такі паркани. І сума для них – це не суттєва. На жаль, людей не так багато, але все ж таки є. Багатьох з цих людей я знаю, часто проводжу відеозйомки різних акцій, тому багатьох з них я знаю. Поки що йде демонтаж паркану, я буду відключатися, з вами був Сергій Новіков. Це відео ви можете подивитись в Фейсбуці, на YouTube-каналі. Якщо буде щось далі цікаво, я знову включусь і покажу, що тут буде відбуватись і надалі.